запускає шахеди із спеціальними передавачами. Ворог веде постійну розвідку дронами, там малорозмірними. Буває, запускають там умовно там 10 шахідів, да? Буває часом там і по 50 шахідів. Микола, Романа, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Добрий день. Сьогодні, власне, будемо говорити про те, чим ви займаєтесь. Микола, ви працюєте в мобільних вогневих групах, так? Так. А ви в радіотехнічних військах. Так. Дотичні ваші професії, на сьогодні можемо сказати, що ваші фахи, ті, які ви обрали і від початку повномасштабної війни займаєтесь ними, далі будемо про це говорити, на сьогодні вони дотичні, ваші функціонали пересікаються, чи це загалом дві різні галузі? Ми можемо розділяти як вогневі мобільні групи, так і радіотехнічні війська. Ні, ну ми взаємодіємо разом із мобільними вогневими групами, із ПВСами, так як вони нам повідомляють теж там, про виявлення там, акустично чогось і тому подібне. Я вже, наприклад, там, акустично там, прольот шахіда, наприклад, там, в такому-то секторі. Я вже собі, наприклад, розумію, де куди мені націлюватися, де примірно він може пролітати, його маршрут і так далі. І далі по виявленню ехосигналу я оприділяю, чи це там шахід, чи щось подібне до цього. Наскільки оперативно можна засікти так повітряну ціль, яку запускає ворог, і наскільки швидко передається сигнал? Особливість шахеди в тому, що ворог змінює висоту прольоту і ховає за особливостями рельєфу, часто не прольот шахідів, чим опускають як можна нижче, для того, щоб унеможливити було виявлення. Ви обидвоє працюєте на Запорізькому напрямку, так? Так, так. Від початку повномасштабної війни вже долучилися, вже, скажімо так, за третій рік повномасштабної війни напрацювали навички, скажімо. Чи зараз можете якось порівняти, що за ці три роки повномасштабної війни ворог якось змінює свою тактику? Запускає шахеди із спеціальними передавачами. Вони ніколи не запускають одним тим самим маршрутом. Вони, звісно, постійно змінюють свої маршрути, щоб якби, нас запутати, щоб ми їх ждемо з одного напрямку, вони полетять другим напрямком. Постійно змінюють маршрути. Немає ні одного маршрута однакового. І постійно на різних висотах і тому подібне. Вони ховаються за особливостями ландшафту. Мобільним групам це заважає низькі хмари або імла, заважає виявити у приладі візуального виявлення, там тепловізор той самий. Тобто, якщо хмара низько, ми його можемо просто в хмарах ховатися і проходимо, і акустично чуємо, а візуально виявити не можемо. Окупанцям користуються, так? Ну, відповідно, так. Так. Цілей завжди дуже багато, ворог завжди, ну, якби, дуже багато їх ресурсів вони запускають. Якби. Інтенсивність війни, ну, завжди. Ми працюємо 24/7, про відпочинок ми не думаємо. Так, як я з таких військ, ми завжди ведемо бойову розвідку. Завжди. Ніхто ніколи не, ну, якби, немає такого, що ми там хочемо віддихнути чи ще щось. Ми працюємо 24/7 і так, поки це все не закінчиться. Що окупант найбільше зараз застосовує на нашому напрямку? Найбільше застосовує ударні БПЛА, бо їх, ну, їх дуже, я так рахую, що їх дуже мала стоїмость, ну, і вони, ну, більше їх застосовують, тому що краще застосувати, розрядити наше ПВО, щоб ми потратили там, допустимо, на того шахеда, а потім там завдати удар ракетами і тому подібне. Буває, запускають там умовно там 10 шахідів, да? Буває часом там і по 50 шахідів. І запускає шахідів, це, ну, така тактика, запускає шахідів, потім ракетний масований ракетний удар. Щоб тобто, виснажити. Да, на виснаження нашої системи працюють ППО.
А що от найперше фіксуєте, візуально чи звук? Акустика. Спочатку акустична, достатньо далеко шахи десь чуть у тиху погоду, його можна почути за 7 кілометрів, там, за 8, за 10, якщо там з тієї сторони вітер, там, це, далеко чуть, тобто можна зреагувати просто, куди сам він полетить. Отут вчасно зреагувати дуже важко. Радіолокаційні станції, вони стаціонарні, вони пересувні? Так, ми переміщаємося, тому що ворог веде постійно розвідку дронами, там, малорозмірними, малошвидкісними. Власне, цивільні після того, як є сигнал про повітряну тривогу, так, отримують повітряну тривогу, власне, і вже під час неї мають спускатися до укриттів. Так. Яким чином відбувається, от яким чином цивільні отримують сигнал повітряної тривоги? Це коли і вогневі мобільні групи, і радіотехнічні війська фіксують літальну ціль таким чином, тобто маю на увазі, зафіксували, і тоді ми отримуємо сигнал повітряної тривоги, чи як? Ну, от так, от дивіться, якщо противник перетинає державний простір України, і ми бачимо, що він, наприклад, йде там на удар, або ну, ми бачимо, що є загроза, там в певній області, ми якби повідомляємо це. Якщо ракетна небезпека дається, вона дається по всій області, щоб люди розуміли, що може бути завданий удар. Ми ж не знаємо, куди точно воно може прилетіти. Ми його ведемо, а вже сам потім ну, розуміємо, що воно летить там по місту Запоріжжя чи ще по чомусь. Ну, щоб люди були якби повідомлені ще до того, коли якби що є загроза, що краще заховатися і спуститися в підвал. Зараз ми можемо вже помітити, цивільне населення має на увазі так, що якщо від початку повномасштабної війни був сигнал повітряної тривоги, наприклад, ракетна небезпека, то зараз про повітряну тривогу вже є різниця. Є, наприклад, повітряна тривога, летить шахет, дрон, БПЛА, різноманітні різновиди, і ракетна. Тобто це завдяки вам якраз, радіолокаційним станціям, так, які фіксують, і ви можете подавати різновиди, щоб так. Цивільні орієнтувалися. Ну так, ну якби ракетна небезпека є вона одна, просто вона є, ну там, по пускам там ракет, по пускам тих шахідів. От коли летить шахід, тебе є набагато більше часу зреагувати, чим коли летить ракета. Ну, велика різниця між цим. Але ракетна небезпека є одна. Що і шахід летить, що і ракета летить, вона, що те завдає дуже великої шкоди, якщо перелітає там кудись. Ми виконуємо дуже велику роботу для нашої держави, бережемо простір України, ну, простір України повітряний, і збиваємо ті ж самі ракети спільно з РВ, і якби, щоб наші там цивільні люди чувствували себе в безпеці. Кожен вносить свою роботу і потрібно виконувати її з максимальною відповідальністю. Чи бували, можливо, вже за весь час повномасштабної війни якісь такі ситуації, які вам запам'яталися найбільше? Ну, були різні моменти. Були таке, що якби коли перший раз почули звук шахіда, мені взагалі казали, що то якийсь скутер там якийсь їде, там, або я не знаю, мопед по дорозі. Я був в шокі, що ну, я там читав новості, що там звук мопеда, там дійсно там звук мопеда. А оказується, що це в натурі звуку мопеда, і дійсно можна подумати, що хтось їде по дорозі, а не якби то це летить. Ну, типу, якби це скутер, і мені це було якби смішно, думаю, нічого собі, хіба так може бути. Загалом, наприклад, літаючі цілі розрізняєте по звуку, тому що вони весь час модифікують всі свої дрони, які застосовують. От якось розрізняєте, який тип, умовно кажучи, ну, летить? Ну так, звісно. Тож по звуку, акустично, візуально. Ну, це вже більше на досвіді. Акустично сприймаєш і аналізуєш. То плюс-мінус шахіда, в принципі, відрізнить від іншого безпілотника, це достатньо. Ну, достатньо просто. Якщо ти часто з цим пересікаєшся звуком, то це не важко. Ви маєте дні трохи відпочинку в цивільному житті. Зараз літо, і зараз можна почути і скутера, і мопеди. Знаєте, як вже не реагуєте на цей звук, не смикайтесь, не буває такого, знаєте, що щось чую гул і вже хочеться відреагувати. Був випадок в відпустці. Приїхав відпустку додому, все, таке, додому приїхав, а відчуття, наче десь в гості. І
виходить, до півп'ятого не можу заснути, все, не йметься мені спати. І шахіт летить якраз так недалеко від села. Я чую, я розумію, що я вдома, я вискакую на двір, а що робити, чим, що, куди доповідати, чим стріляти, ну таке. Розумієте, що хочеться, да, ну, одразу збити? Розумію, що потрібно, а нічого. Романе, Миколо, я вам дуже дякую за розмову і дякую вам за те, що ви робите. Будь ласка. Будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!